Отож, будемо йти швидким темпом далі і говорити про інші теми. Маємо інформацію про те, що в Україні створили архів усної історії. Перший в Україні політематичний інтернет-ресурс усних свідчень створено на базі спогадів, зібраних Українським інститутом національної пам'яті. У вільному доступі представлені розповіді про події Революції Гідності, російсько-української війни, українського визвольного руху. Зібраних усних свідчень Українського інституту національної пам'яті бере початок з березня 2014 року, коли були проведені перші усно-історичні інтерв'ю про Майдан. Наразі зібране налічує понад 1600 записів, що стосується різних історичних подій. Основними тематичними колекціями архіву є Революція Гідності, російсько-українська війна, радянський час та інше. А більш детальніше про цю новину нам розкаже директор Інституту національної пам'яті Антон Дробович. Він вже на зв'язку з нашою студією. Пане Антоне, вітаємо вас. Доброго дня, шановна студія. Тож маємо так, інформацію архів... про... Так. Продовжуйте. Так, запустили архів і принагідно запрошую всіх долучатися. Перш за все подивитися, зайти, як він виглядає, яка архітектура його. Це такий портал, він зараз працює в тестовому режимі. Якщо якісь ви виявите пропозиції, там якісь, може, якісь шероховатості, то пишіть, розказуйте нам, ми все врахуємо і протягом найближчих півроку будемо його доопрацьовувати. Але вже зараз він працює ui.uin.gov.ua. Його сайт. Можна або зайти на наш офіційний сайт Інституту нацпам'яті, там є посилання. Власне, що таке усні історії? Це така методологія історична, яка не на архівних свідченнях базується, не на офіційних документах, а на записах очевидців подій або їх людей з ними знайомих. Тобто, власне, коли є персональний погляд на речі. Це така методологія, яка в 20 столітті стала дуже часто використовуватися, популярною. Це серйозний науковий метод. І якщо дотримуватися правил запису інтерв'ю, за такі глибинні, по 3 години інтерв'ю, то тоді це стає цінним матеріалом для історії. Відповідно, якщо у когось є там очевидці подій важливих історичних, про Чорнобильську трагедію, окупацію Криму, наприклад, можливо, хтось ще живий, в старшому віку люди, які можуть розповісти про Другу світову війну, то от всі це цінний матеріал, який допоможе потім науковцям при створенні книжок і так далі. Ми створили портал, який в нашу збірку інституту, як ми вже зазначили, 1600 цих матеріалів, які постійно збільшуються, кожен рік ми напрацьовуємо нові. Але ми також відкриті до партнерств. От, наприклад, в рамках архіву у нас є партнери, які також можуть, якщо вони по методології цій науковій працюють, теж передавати і завантажувати свої записи усних історичних свідчень про різні періоди історії України. Пане Антоне, таке уточнення. На сайті вони у цьому архіві, вони зберігаються виключно у текстовому форматі, чи є і інші формати? Ні, це сайт відеоформатів. Тобто йде відео, скільки частин в залежності від тривалості, відео власне учасника подій, наприклад, російсько-української війни, яка зараз точиться, багато учасників, або ось Революції Гідності. Люди розповідають і їх записують на камеру. Але паралельно всі ці інтерв'ю вони розшифровані, тобто транскрибовані, і можна працювати як з текстовою версією з тайм-кодами, на яких хвилинах що сказала людина, так і з відеофайлом. Можна використовувати як в презентаціях, можна в ефірах використовувати. Тобто це дуже багатогранний такий інструмент, який і науковці можуть використовувати, і журналісти, і дослідники, і аналітики, і студенти старших курсів, наприклад, або які пишуть наукові роботи і можуть посилатися на матеріали з архіву. Він там класифікований, є фонди, тематичні каталоги і так далі. Тобто все відповідно до наукових правил. Просто цей сайт, він зручніший, щоб працювати. Навіть не науковець може спокійно там дізнатися про ті чи інші події, так би мовити, від першого джерела, від учасників. Ну і давайте роз'яснимо нашому глядачеві, наскільки це складна робота, так? Оскільки часу, можливо, пішло на те, щоб занотувати одне інтерв'ю, так? Наскільки це важко, які є нюанси цієї роботи? Ну, загалом, десь 7 років збиралася база інститутська,
близько 7 років. Але над самим цифровим архівом декілька років працювали, десь 2 роки працювали. І якщо говорити про створення конкретного інтерв'ю, то це такий тривалий процес. По-перше, є певна методологія складання опитувальників. Ну, щоб, оскільки усні інтерв'ю, вони завжди суб'єктивні, для того, щоб зменшити цей ступінь суб'єктивності і більш різнопланово подивитися на всі обставини, бо щось людей могла забути, щось там наплутати і так далі. Тому опитувальник має в певний спосіб, я справді окрему методологію, як складати. Скласти опитувальник, потім знайти персонажа, учасника, дієву особу, яка брала участь або була свідком якоїсь події. Дуже важливо, щоб ця людина була дійсно матеріальна, не просто від когось чула, безпосередньо чула або бачила якісь події. Потім цю людину опитати. Часом це дуже емоційні речі, і це теж потребує і певної підготовки інтерв'юера, і налаштування, і взагалі дотримання цих стандартів опитування. І далі, після вже отримання цього відео, воно важливо, щоб його там не монтувати, нічого, щоб воно було. Чим було краще підготовлене інтерв'ю, тим краще якість відео, і тим менше з ним треба робити операцію. Саме відео з'являється, але саме відео саме теж недостатньо. Стандарт усно-історичних інтерв'ю, високий стандарт, це коли до відео матеріалу є текстова розшифровка, на яку теж йде дуже багато часу. Тобто це треба, там, наприклад, 3 години прослухати, набрати дослівно бажано добрати цей текст і поставити тайм-коди, щоб можна було відео синхронізувалося з текстом. Ти, наприклад, зупинив на стоп натиснув, і тебе видно, на якому фрагменті текстовому це стоїть. І цей наш ресурс дозволяє це робити. Таким чином, це дуже корисний інструмент в експлуатації. Пане Антоне, власне, від нашого каналу, від мене вдячність вам за вашу роботу, за те, що допомагаєте зберігати пам'ять і дійсно створювати історію, аби її не забували. Антон Дробович, директор Інституту національної пам'яті, говорили про те, що в Україні створили архів усної історії.